В одному з попередніх випусків «Слідства» ми розповідали про колишнього міністра оборони Павла Лебедєва. Нам вдалося дізнатися, що цей поплічник Януковича, який доклався до розвалу української армії, сьогодні спокійно скуповує заводи на материковій Україні і має чималий бізнес в Криму. Зрештою, правоохоронні органи прореагували на наше розслідування. Через 2 роки Генпрокуратура таки відкрила кримінальне провадження проти Лебедєва за його спробу застосувати війська для придушення протестів на Майдані. Втім, підприємством Лебедєва в Україні, здається, нічого не загрожує. Так само нема чого боятися і іншому кримчанину та активному учаснику анексії півострова. Його бізнес в Україні не чув ані про націоналізацію, ані про санкції. Сочі, 19 березня 2014 року. Герої так званої «Кримської весни» транзитом із Москви святкують підписаний напередодні договір про анексію Криму. Самопроголошений мер Севастополя Олексій Чалий, власник групи компаній «Таврида Електрик», разом із Константиновим, Аксьоновим та губернатором Краснодарського краю Ткачовим мріє про розвиток бізнесу. Суть того, щоб способствувати тому, і послідством контактів підприємців мало середнього бізнесу між Кримом і ближчим російським регіоном. Київ, 22 вересня 2015 року. Міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин відкриває 13-ту міжнародну спеціалізовану виставку «Енергетика в промисловості 2015». Вона проходить під егідою міністерства. Серед лідерів вітчизняного ринку галузі прес-реліз заходу називає «ТОВ «Таврида Електрик Україна». Продукция достаточно известная, многие годы уже выпускаемая. Частично производится в Днепропетровске, конструкторская, скажем так, группа, они находятся в Киеве. И головной офис тоже в Киеве. Спасибо всем, люди! Шок для всіх, хто знає, як починалася окупація Криму. Як 23 лютого мітинг на площі Нахімова у Севастополі, де роль масовки грали переодягнені російські військові, обернувся захопленням влади. А народним мером був проголошений Олексій Чалий – людина, яка має безпосередній стосунок до «Тавриди Електрик». Все органы власти города сегодня имеют в этом плане единую точку зрения, а не только как бы некоторый вновь созданный орган под названием Координационный совет. Это и администрация, и сегодня городской совет, и СБУ, я могу уже об этом говорить. На той момент Чалий ще не був публічним політиком. У Севастополі його більше знали як власника заводу «Таврида Електрик» і медіахолдингу, які, втім, завжди були оформлені на близьких йому осіб. Сам же Олексій Чалий фігурував лише як засновник підприємств у Росії. Да, напрямую Чалый не числится владельцем «Таврида Электрик Украина». Однако мы видим, что один из сотрудников его группы компании «Таврида Электрик» – бенефициар, и его друг – бенефициар. Поэтому связь очевидна. Після псевдовиборів Чалий очолює так звані законодавчі збори – незаконний парламент Севастополя. Саме тому участь «Тавриди Електрик» у виставці у Києві не пройшла повз увагу у Севастополі і викликала справжній скандал. «З ким ви, містер Чалий?» – писали місцеві пабліки, а той виправдовувався. Ни я, ни промышленная группа «Таврида Электрик», КОО «Таврида Электрик Украина» никакого отношения никогда с точки зрения владения не имела. В этой связи нынешнее руководство промышленной группы «Таврида Электрик» не может контролировать действия сторонней для них структуры. Я тем более не могу, так как даже к промышленной группе «Таврида Электрик» в данный момент не имею отношения. Маємо констатувати, що пан Чалий відверто брехав, бо й досі має прямий стосунок до «Таврида Електрик». У російському реєстрі він фігурує як засновник акціонерного товариства група компаній «Таврида Електрик». Що ж до севастопольського ТОВ «Таврида Електрик Україна», то Олексія Чалого серед його засновників справді ніколи не було. Зате тут фігурує Олег Червінський, з яким він починав бізнес із виробництва вакуумних вимикачів, які свого часу винайшов батько Чалого.
Червінський також є засновником російського ТЕЛ «Таврида Електрик». Разом із братом героя Кримської весни Михайлом Чалим, депутатом законодавчих зборів Севастополя. Ця компанія, в свою чергу, заснувала Севастопольський механічний завод на місці «Таврида Електрик Україна». А це ще один із засновників начебто української «Тавріди Електрик». Сергій Парфьоненко презентує у Єгипті російську «Тавріду Електрик Експорт» у статусі її виконавчого директора. Одразу після анексії Криму «Таврида Електрик» перереєстровує свою адресу із Севастопольської на Київську, імовірно, щоб зберегти український ринок збуту. І тепер її представники запевняють, що це абсолютно незалежна від Чалого і його московського бізнесу компанія. Зв'язь через торгові марки і все. Названня. Тому що підприємство давно працює, «Таврида Електрик Україна», і міняти названня із-за такої ситуації не захотіли. Однак цілком залізний зв'язок легко знаходиться буквально за кілька місяців. Активісти, що блокують Крим, серед інших зупиняють на Чонгарі вантажівку, що везе до Києва електротехнічні прилади, виготовлені «Таврида Електрик» у Севастополі. Тут же ви показуєте на території України «Таврида Електрик», да, з адресом город Севастополь. Почему это так мы да, два пакета? Да. Ну, для вас что... сделали пакет для Украины фальшивый. Да. Один украинский, один русский. А вы это все показывали? Потому что русский требует русский. Мы в одном пакете видим Севастополь, Россия, отправитель Севастополь, Россия, Фелентовское шоссе, предприятие Севэнергострой. И второй пакет документов, где отправителем является «Таврида Электрик Украина», город Севастополь, Фелентовское шоссе, дом 1/2. Пояснення директора «Таврида Електрик» зі слів одного з організаторів блокади Ленура Іслямова виглядають сенсаційно. Чалий евакуює свій бізнес до Києва. Підприємство в столиці, що, як ми чули, не має жодного стосунку до підприємства у Севастополі, треба перевезти з окупованих територій готову продукцію на 40 мільйонів гривень. Наші спроби розібратися у цій кооперації вперлися у високий паркан. За юридичною адресою на вулиці Гарматній у Києві «Тавріду Електрик» ніхто не знає. Коли ж у приймальні підприємства нарешті беруть слухавку, то людина, яка погоджується назватися лише на ім'я Андрій, заперечує зв'язок своєї компанії із Чалим. «Таврида Електрик Україна» – підприємство, яке створено 15 років назад. Ніякого відношення не має Олексій Михайлович Чалим. Там ніколи не було учредителем Олексія Михайловича Чалим. Более того, есть еще личные взаимоотношения. И они, как бы, хотя они работали вместе с Алексеем Михайловичем, но, грубо говоря, дёсна они далеко не целуются. Цікавимося, чому на обладнання, зупинене на Чонгарі активістами, було два пакети документів – і від української, і від російської «Тавріди Електрик». Что значит два комплекта документов? Может быть 10 комплектов. Какое они отношение имеют вот к ситуации? Они что, эти документы, какие-то фальшивые документы давали на таможню? Нет, правильно. Я могу возить документы, миллион всяких документов. Вопрос, где я и как их использую? На информационный запит, спрямованный в официальный офис компании, нам так и не відповіли. Ми спробували знайти «Тавріду Електрик» ще за однією адресою. На неї зареєстровано київську філію севастопольської компанії. Однак тут про неї взагалі нічого не чули. Відразу після анексії Криму країни ЄС та США запровадили персональні санкції щодо низки кримських політиків, що сприяли захопленню частини України Росією. Серед них є і Олексій Чалий. Генеральна прокуратура України теж порушила проти нього кримінальне провадження. По ньому, якщо говорити конкретно його, по ньому є провадження, і він є підозрюваний, оголошений в розшук. Однак, як бачимо, ці обставини ані трохи не заважають підприємству, пов'язаному із самопроголошеним лідером Севастополя, робити непоганий бізнес на території України, в якої він допоміг Росії вкрасти цілий півострів.